Вітаю вас, пані та панове. До вашої уваги на каналі «Кіровоград» розпочинається інформаційний блок. В студії працює ведучий Іван Скрипник. І сьогодні будемо говорити про таке. Прем'єрська ревізія. Володимир Гройсман перевірив якість виконання ремонту дороги Знам'янка, Луганськ і Зварине. Шахтарі мітингували в обласному центрі. Вимагали дати інгульській шахті гірничий відвід. Котяче, собаче сімейство. У Кропивницькому бездомна кішка взялась вигодовувати 5 покинутих цуценят. Про все це і не тільки далі в подробицях. «Укравтодор» готує стратегію будівництва доріг. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час інспектування ремонту автодороги Знам'янка, Луганськ і Зварине на Кіровоградщині. Заявив, головне завдання нині, аби у кожній області був чіткий план дій із ремонту шляхів місцевого і державного значення. Нагадаємо, нині завершуються роботи з капітального ремонту ділянки дороги між Знам'янкою та Олександрією. Які ж плани в обласної влади щодо ремонту доріг цьогоріч, дізнавався Сергій Михайлін. $187 мільйонів гривень на 33 кілометри дороги. Ремонт ділянки дороги між Знам'янкою та Олександрією розпочали торік. Нині підрядні організації майже завершили вкладати верхній шар асфальтобетону і облаштовують узбіччя. Технології ніякої немає. Машину загрузили, під'їхали, висипали орієнтировочно, щоб вистачало об'єму ґрунта. Ну, в даному випадку оців на досипку обочин. Далі заходить грейдер, планіру. Після грейдера заходить каток. Всього завезли 21 тисячу тонн відсіву. Використали третину. Крім укріплення узбіччя, залишилося нанести розмітку та встановити 700 дорожніх знаків. Для підрядчика ніяких складностей немає. Працюємо, все в нормальному режимі, все по графіку, все отлично. Роботи планується закінчити кінець іюня, початок іюля. Хід виконання робіт проінспектував прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Цікавився ремонтом доріг на Кіровоградщині. Нині дорожники завершили ямковий ремонт шляхів державного значення. Втім, на місцеві потрібні додаткові кошти. Місцеві бюджети, значить, виділили 10 мільйонів нам на обхід Знам'янки. Також допомагають, але на місцеві дороги, на експлуатаційне утримання. В цілому очільник уряду зазначив, що задоволений побаченим. І темпи, і якість робіт відповідають нормам. Додав, кожна область має розробити чіткий план дій із ремонту доріг місцевого та державного значення. За виконанням має стежити «Укравтодор», «Облавтодор» та місцеві органи влади. Вже з наступного року в країні має запрацювати дорожній фонд. Кошти з нього спрямують на фінансування будівництва, реконструкції, ремонт та утримання доріг державного значення. Також виділятимуться субвенції з держбюджету місцевим бюджетам на утримання доріг місцевого значення. Уявляєте, от не було документу, як ми будемо розвивати дороги в першу, другу, третю чергу. І відповідно ні фінансування, нічого не було. Отак комусь впала в око одна дорога, там, тому що він по ній їздить. І от ця влада починає робити цю дорогу. Зараз моє завдання в тому, щоб в кожній області був план дій, як по місцевим дорогам, так і по всій Україні. Цьогоріч Кіровоградщина матиме додаткові кошти на ремонт доріг від перевиконання митних надходжень. 215 мільйонів гривень планують використати для завершення будівництва об'їзної дороги навколо Знам'янки, ремонту відрізку Олександрія-Полтава та між Новоукраїнкою і Малою Вискою. Є звернення двох громад про з'єднання цих двох населених пунктів між собою. Так як це великі населені пункти, по суті, це великі територіальні громади, але прямого сполучення між ними немає. Да? Щоб по прямому доїхати, це там 15 хвилин, можливо, да? Якщо їхати в об'їзд, це 1,5 години. Аби використати ці кошти, залишилось отримати погодження в Комітеті Верховної Ради з питань бюджету. Днями представники обласної влади поїдуть за цим в Київ. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем. У Кропивницькому мітингували шахтарі. Вимагали дати інгульській шахті гірничий відвід. Нагадаємо, місяць тому депутати обласної ради такий дозвіл не погодили. Ініціатором цього став міський голова Андрій Райкович. Аргументував тим, що шахта не виконує свої соціальні зобов'язання. І вимагав підписання угоди про співпрацю з містом. Про це з керівництвом шахти одразу почали перемовини. Проте, поки вони тривали, копальня призупинила роботу. Шахтарі з годину мітингували на площі перед міськрадою. Потім представники пішли в сесійну залу, де проходило засідання. Вимагали відновити роботу підприємства. Я звертаюся до вас від трудового колективу всього комбінату, який нараховує близько 7 тисяч чоловік. І безпосередньо від інгульської шахти, яка нараховує працюючих 1,5 тисячі чоловік. На сьогоднішній день, безумовно, Східний гранично-збагачувальний комбінат
має певний вплив на довкілля, де мешкають жителі Кропивницького і, безумовно, працівники нашого підприємства. Сьогодні з боку комбінату запропоновано підписати меморандум. Під час сесії депутати проголосували за те, щоб дати інгульській шахті відвід. А міський голова з керівництвом підприємств «Ядерне паливо» та «Схід ГЗК» підписали меморандум про співпрацю. Згідно нього, Кропивницький отримуватиме щороку 2 мільйони гривень до бюджету впродовж 10 років. Ці кошти спрямують на озеленення, створення додаткових магістральних шляхів, покращення транспортного забезпечення. Я надеюсь, что это не последнее совместное решение, которое мы принимаем в пользу жителей Кировограда и в целом Кировоградской области. У нас много предстоит работы по созданию и финансированию программы социальной защиты жителей Кировограда и Кировоградской области. В меморандуме передбачено питання співпраці в розробці державної програми. Це також дуже серйозна складова. Деякі вже пропозиції існують. Це і покращення транспортного забезпечення, це і розвиток дорожнього сполучення, і розробка додаткових магістральних доріг в нашому місті. Наприклад, кольцевої дороги. У нас її немає, а вона потрібна. Крига з кресла. Після двомісячної перерви депутати міської ради Кропивницького все ж спромоглися провести засідання сесії. За 2 години роботи обранці проголосували за 4 питання. Все інше відтермінували до наступного засідання. Працювати на сьогоднішнє засідання прийшли 32 депутати. Представники опозиційних фракцій одразу попередили – голосуватимуть вибірково. Ми представники демократичної коаліції. Прийшли, зареєструвалися на сесійне засідання для розгляду 4 надзвичайно важливих питань. Після того, як ці 4 питання будуть розглянуті і прийняті рішення, ви не маніпулювали нашою реєстрацією на сьогоднішньому засіданні і не приймали рішення по іншим питанням. До цього кілька засідань поспіль опозиція участь у голосуванні не брала. Сьогодні теж заявила, бойкотуватимуть засідання, допоки не виконують їх вимоги. У порядку денному 128 питань. Проте на засідання міський голова пропонує винести 4 першочергові. Перше питання – про депутатські запити депутатів міської ради, доповідає секретар міської ради Табалов Андрій Олександрович. Друге – про надання одноразової адресної грошової допомоги мешканцям міста. Третє питання – про внесення змін до рішення Кіровоградської міської ради про міський бюджет на 2017 рік. І четверте питання – про надання державному підприємству «Схід ГЗК» погодження на гірничий відвід. Спочатку обранці проголосували за депутатські запити, потім за виділення грошової допомоги жителям міста. Її отримають майже 300 містян. Наступне питання в порядку денному – зміни до бюджету. Субвенція з державного бюджету відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 18 травня номер 332 про виділення субвенції з державного бюджету на відшкодування різниці в тарифах в сумі 11,6 мільйона гривень. За бюджет проголосували та дали інгульській шахті дозвіл на розробку родовища. Вже перед тим, як розходитись, депутати підтримали запит колеги Олега Краснокутського про створення соціального житла для дітей-сиріт. Його планують облаштувати, відреставрувавши занедбану 5-поверхівку на селищі Нове. Найперспективнішим варіантом, як попередньо кажуть фахівці, все ж таки є можливість розглянути в наступному контексті, знайти якусь недобудову, розрахувати потребу і шляхом реконструкції вже розпочати перебудовувати і надавати це житло. Цього дня депутати працювали без суперечок та зайвих виступів. Все заплановане вирішили за 2 години. Гарну практику, яку ми втілили сьогодні, будемо поширювати для того, щоб отакий от конструктив був присутній і надалі, для того, щоб всі наболілі питання, а їх дуже багато, були вирішені в найкоротші строки. Питання, що лишились в порядку денному, розглянуть під час наступного засідання. Інна Промак, Сергій Баранюк, День за днем. Із каналізації викачав
у річку вилив. У Кропивницькому водій автомобіля для викачки вигрібних ям вирішив далеко не їхати і всі нечистоти вилив неподалік від місця, де їх викачав, а саме у річку. Сталося це в районі Лелеківки. Подібне місцеві жителі бачили неодноразово. Порушника вирішили покарати. Відзняли все на телефон і повідомили у міськраду. Такі випадки спецінспекція міськради фіксує не вперше. Хоча злити бочку на каналізаційній станції коштує всього 30 гривень. Чоловіка, який вилив каналізаційні відходи у річку, вже відшукали. Де він працює, начальник спецінспекції поки не говорить. Каже, всі матеріали передали в поліцію. Спеціалізованою інспекцією направлено матеріали доказові щодо реагування екологічною інспекцією Кіровоградської області та притягнення порушника до адміністративної відповідальності. Максимальний штраф, який передбачає згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, є 1700 гривень. Це якщо юридична особа. Якщо фізична особа-порушник, максимальний штраф, який передбачено КУпАПом, це 1360 гривень. Спортивні споруди в навчальних закладах Новгородки у задовільному стані. Про це звітують члени обласної моніторингової групи, яка обстежує спортивні об'єкти. До прикладу, робоча група оглянула спортивний майданчик профтехучилища номер 36 і позитивно оцінила результати проведеної роботи адміністрації закладу. Там збудували окремі майданчики для занять воркаутом, баскетболом і пляжним волейболом. А от умови в спортзалі розкритикували. Він потребує капітального ремонту. Під час дощу там протікає дах. Спортивні зали в першій, другій школі в задовільному стані, але зараз там буде робитися косметичний ремонт. От, і треба наповнювати інвентарем для виконання навчальної програми. Виплакала неначе рідних. У Кропивницькому бездомна кішка взялась вигодовувати викинутих на вулицю цуценят. Котяче собаче сімейство виявили мешканці багатоповерхівки по вулиці Полтавська, біля якої прижились тварини. Родині чотирилапих небайдужі облаштували тимчасовий прихисток. Їх підгодовують, а ще кожному шукають сім'ю. Було у нас їх 5 тут. Вот. Ну, з легкої руки пристроїли вже 3. Вот, осталось вот двоє. Чорненький мальчик і біленька дівчинка. Пані Наталія другий тиждень доглядає за незвичною родиною чотирилапих. Біля її будинку вона з'явилась випадково. Сусіди бачили, що прийшла якась жінка, висипала прямо із коробки от цих от щенят малепусеньких, от, і ушла. Підкидують пухнастих у їх двір не вперше, розповідає жінка. Роблять це щонайменше двічі на рік. Втім, цього разу цуценятам пощастило. Їх взялась вигодовувати теж нікому не потрібна дворова кішка. Так узнать з'явилась мама. Судя по тому, що у неї молоко, ветеринари сказали, що вона, скоріше всього, недавно окотилась, а куди пропали її котята, неізвісно. Возможно, може бути, либо занесли, либо вона, ну, то есть мертворождені були. Ну, то есть неізвісно. Поэтому, как бы, услыхав піск новорождених щенков, вона, звісно, не могла пройти мимо. Родину чотирилапих відразу ж полюбили місцеві дітлахи і облаштували їм тимчасовий прихисток. Діти со двора і з частного сектора, як услыхали, що у нас тут об'явились щенки і кошка їх кормить, вони сходили вон в зодчий, попросили коробки, смастерили їм домик тут. Вот, подстелили. Я тут каждый день сметаю то, что газеты, ну, чтобы не было мокро. За цуценятами кішка доглядає, мов за рідними. Чужих до них не підпускає. Ой, это мама їх. Ой, она такая защитница, кидається на собак. Если тут какие-то проходящие мимо собаки не, ну, то есть не наши дворовые, не тех, которых она знает, то она, конечно, кидается, защищает, не дает туда спускаться. Родина чотирилапих не голодує. Мешканці будинку постійно слідкують, аби їжі в них було вдосталь. Единственное, что необходимо, это найти нам маму-папу, которые будут любить. Трьох цуценят вже забрали нові господарі. Залишились хлопчик і дівчинка. Кличок у них поки немає. Вони вже навчились гавкати та самостійно їсти. Охочі забрати їх собі можуть звертатись за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Пані Наталія говорить, залишила б сімейство собі. Втім, уже має вдома троє котів, які свого часу підібрала на вулиці. Родина для кішки матері теж знайшлась. Втім, допоки цуценята не знайдуть своїх господарів, її не віддають. Ну як маму забирати? Вона і сама не піде. Кішку пані Наталія зголосила стерилізувати за власний рахунок. Нагадаю, стерилізація безпритульних собак у місті безкоштовна. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем. Наразі це всі новини. Якщо маєте ще повідомити, обов'язково надсилайте листи на електронну адресу dzd.news@ukr.net. Але ми прощатись не поспішаємо. Трохи згодом, в темі дня, до нас в гостях буде мер міста Андрій Райкович. Не пропустіть.